Доброго вечора, Руслане Вікторовичу. Якщо дозволите, буду звертатися до вас, Руслане. Вітаю. Давно хотіла вас покликати в нашу студію, тому що події, які відбуваються на теренах області, чимало політичних, соціальних, які хотілося б обговорювати з експертом, але все-таки вирішила притримати вас на завершення року. І сьогодні ми зустрічаємося з вами в канун Нового року і, відповідно, пропоную вам аналізувати події суспільно-політичного характеру на Кіровоградщині, які і не тільки, можливо, в Україні, тому що одне з іншим пов'язане, які відбувалися в 20-му. Насичений був, дай Боже. Це така передоворічна політологічна закуска буде. Так, да, бо стараємося, я аперітів, я б сказала так. Добре. Я собі склала певний рейтинг таких помітніших подій року, я його зараз озвучу з вашого дозволу, а ви, якщо маєте що додати або підкоригувати, зробите це. Отже, що я думаю про 2020? Я думаю, що пандемія коронавірусу, ясна річ, це найголовніша подія для усього світу. Для України здивуванням, як мені здається, може бути обвал рейтингу Зеленського, тому що радикальна різниця між тим, що було, і тим, що є. Для Кіровоградщини на місцевому рівні арешт Андрія Балоня. Я за свою журналістську практику такого не пам'ятаю. Питала у людей, хто старше за мене, кажуть, що за часів незалежності України подібного в нашій області не траплялося. Різне було, пам'ятаєте, Моцний судився з президентом, але так, щоб саме за хабарництво прибирали людину з посади, і ще й в такому варіанті це вперше. Як кажуть, мерів брали, чиновників брали, губернаторів ще не брали. Да. Уже, да, уже брали. А вже брали. І поділ області на 4 райони. Я досі не розумію, що це значить для Кіровоградщини. Я питала розумних людей, які сиділи навпроти мене в цій студії. Вони пояснювали нашим глядачам, але, ну, скажімо, такої сталої картинки поки що немає, принаймні в мене. Я так розумію, її немає поки що ні в кого. Типу, на практиці побачимо. І нещодавна зміна влади, я маю на увазі в обласній раді, Черниванко, який був головою обласної ради, відправлений у відставку, ми маємо нового голову обласної ради. Ну, що буде далі, будемо дивитися. А поки що, давайте поговоримо про те, що я вже назвала. Будете щось додавати чи коригувати? Ну, а ми йдемо яким, як казав Шерлок Холмс, дедуктивним чи індуктивним методом? Від загального до конкретного чи від конкретного? Будемо користуватися всіма інструментами, які ми хорошо, маємо. Тоді загальноукраїнських подій я все ж таки виділив таке прийняття бюджету, да, в такому форсованому режимі, монобільшістю разом з «Батьківщиною» і ще декількома групами. Також дійсно можна виділити на рівні загальноукраїнському це такий знову розкол електоральний, серйозний. Він не тільки проходить по лінії недовіри до «Слуги народу», але й стосується зміни ставлення до місцевих партій в цілому по Україні і до класичних наших таких небожителів, скажімо так, політики. І на рівні області, напевно, це така подія, зміна такого мастодонта політики, якого, думали, він незмінний в Олександрії, пана Цапюка, і зміна мера міста. Тобто це такий цікавий досить феномен, ми думаю, теж його ще обговоримо. Тоді давайте почнемо з коронавіруса. Було на початку його багато думок з приводу того, що це не існуюча проблема, а навіщось штучно кимось створена. Я маю на увазі не сам вірус, а взагалі просто типу фейк інформаційний. Потім, коли люди почали масово хворіти, самим невіруючим стало ясно, що так не є. Уже всі ми розуміємо, що він є. Можливо, ЗМІ трохи ситуацію накручує, я думаю, це притаманно, там хайпують люди на цій темі, але в принципі проблема є. Як зміниться світ, з вашої точки зору, після того, як ця історія, ну, якось стабілізується? Я не кажу, що закінчиться, я перестала вже думати так, тому що вона не закінчиться, він з нами назавжди. Що ми будемо робити в нових обставинах, то вже інше. COVID-19 – це така глобальна взагалі історія. Це розмова про те, що насправді світ підійшов до якогось Рубікону, після якого ми будемо жити в новому, іншому світі. Ми ще не знаємо, який це буде світ, але насправді дискусії про це точаться і в європейській спільноті, на Заході в першу чергу, вже досить давно. Це стосується, перш за все, входження більш активного цифрових технологій і в контроль за нашим життям. Це стосується перезавантаження політичних систем. Це стосується також і введення нових економічних форм взаємин між людьми. От, наприклад, розмова про так званий невід'ємний базовий дохід, да? Базовий, обов'язковий, там по-різному його називають. Да? Це те, що людина
для того, щоб вона не була таким деструктивним елементом або криміногенним елементом в системі, вважається, зараз дослідники європейські в першу чергу доводять, що потрібно якийсь безумовний базовий дохід їй давати, тобто просто платити кошти, і це буде дешевше, ніж утримувати армію поліціянтів, утримувати різні пенітенціарні структури, утримувати масу чиновників, які цей контроль забезпечують. Достатньо просто людини заплатити якісь, те, що в нас називається мінімальна зарплата, наприклад. Да? От якби кожній людині в Україні платили мінімальну зарплату, то я думаю, що у нас би рівень злочинності різко знизився, незалежно від того, наскільки ефективно працюють правоохоронці. В цьому є певний сенс, да? Тому що насправді злочинність має соціальний характер. Якщо суспільство несправедливе, якщо в суспільстві не караються ті, хто справді порушує закон, то злочинність вона буде прогресувати. Тому що, і більше того, безкарність в принципі провокує злочин. Тому COVID-19, він справді чи долею, чи людськими руками і розумом покликаний змінити цю систему. І зрозуміло, що навіть попри там різні конспірологічні розмови, що це штучний вірус, там, що він там вироблений, це навіть не важливо. Важливо те, що насправді світові еліти, так само як і світові ЗМІ, вони відреагували на нього у певному такому руслі, який, він багато в чому виходить за межі традиційного демократичного суспільства, яке ми бачили. Да, тобто вже наші права і свободи, вони багато в чому починають звужуватись. Багато в чому ми бачимо, що є необхідність контролю з боку держави, в тому числі кіберконтролю, цифрового контролю, за тим же самим поширенням фейків, про які ви сказали. І тому, звичайно, коронавірус – це така досить цікава історія в нашому житті. Буквально за декілька років, а саме в 2017-2018 роках, досить активно в Європі активізувалися розмови про те, що демократія вмирає, що вона неефективний спосіб управління, що потрібно знаходити нову формулу. А вмирає вона тому, що капіталізм як такий теж себе починає відживати. Ну, це довга історія насправді, там пов'язана з різними деривативними інструментами, те, що насправді там кошти не забезпечені і так далі. Але, що цікаво, що якраз коронавірус, він справді став отим цікавим знаряддям, який дозволяє по-іншому подивитися на всі соціальні, політичні і культурні відносини, які були до цього. Руслане, в природі людини є тяжіння до свободи. І вона демонструє, людина, суспільство, за будь-яких умов це тяжіння. І от навіть зараз, коли є протести проти локдауну, або, наприклад, протести проти обов'язкової вакцинації і т.д. і т.п., навіть під загрозою життя і здоров'я, люди все-таки хочуть утримувати контроль над своїм життям самотужки. Це не стільки навіть я б назвав свободою, тому що свобода в якомусь сенсі це відносне свобода поняття. Вибору. Ну, знову свобода ж таки, контролювати своє життя. У людини більше, на мій погляд, більше є відторгнення офіційних вимог. От коли людина намагається офіційно до чогось схилити, особливо в українському суспільстві, у людини така є опорна реакція, вона опирається цьому. І в зв'язку з цим може здатися, що це питання свободи. Ну, дуже часто це не питання свободи, це просто питання того, що людина не хоче виконувати рішення влади. Ще раз підкреслюю, особливо це характерно для пострадянських суспільств, де у нас і в Україні в першу чергу є така класична, традиційна недовіра до влади. Тобто ми, українці, класично не довіряємо владі. Ми її не любимо, тому що в нас за багато сот років влада асоціювалася з чимось небезпечним, каральним і чужим. І в зв'язку з цим, звичайно, у нас є таке відчуття. От воно в нас просто десь живе, десь на підсвідомості, що насправді це питання свободи. Це насправді питання такої соціальної адаптації. Ну, скажімо, якщо ми беремо ті ж самі європейські країни, там такої реакції нема на це. Да? Тобто там значно легше йдуть на вимоги стосовно там носіння масок, дистанції, карантину і так далі. У нас же це викликає дуже часто. Ми спостерігали небажання локдауну. В Європі були. Ну, локдаун, перш за все, це бізнес. Да. Це стосується саме питання коштів, да, те, що я сказав. Це протиріччя між капіталом і демократичними свободами. Тому що насправді у грошей є своя логіка розвитку, а у демократичного суспільства своя. І право, і логіка коштів вони не співпадають. Це основне протиріччя демократії, яке от коронавірус, він якби його дуже сильно актуалізував, що таке капіталізм і що таке демократія з точки зору закону, де право не співпадає з капіталом. Хочу резюмувати тему коронавірусу. Тобто, як ми вже зрозуміли, він оголив проблемні місця і заставить нас жити по-іншому,
як персонально кожного окремо, так само і суспільства в цілому. Ковід, він примусить нас більш, як кажуть, оптимізувати системи політичні і економічні. Він примусить нас адаптуватись і виживати в нових обставинах. І це стосується не лише окремого індивіду. Це стосується цілих суспільств, держав і груп держав, таких як, наприклад, ЄС. От там, ну, якщо ми подивимося на позицію Швеції, казали, шведський досвід, да, він виявився, наприклад, невдалим, там дуже катастрофічні, визнали, да, катастрофічні рівень захворюваності, і вони зараз теж смертності, да, і вони зараз вводять теж з певним, звичайно, уповільненням, такою затримкою, з гальмуванням, але вони вводять ті ж самі карантинні обмеження. Що з Зеленським не так? Ну, питання дуже філософське і навіть риторичне, да, тому що дуже багато не так, якщо брати його з точки зору президента. Бо якщо з точки зору актора і лідера 95-го кварталу, то з ним все в порядку. Я в рейтингу. Люди розібралися, що він більше актор, ніж президент? Чим пояснити цю ситуацію? Люди розчарувались. І знову ж таки, це теж для української політики є звичне явище, коли у нас після виборів президенти дуже різко втрачають. Десь загальмувався цей процес з тим, що у нас справді пандемія, вона відклала, вона відстрокувала це падіння рейтингу, але воно було неминуче. Неминуче воно і в силу того, що суспільство завжди має завищені очікування до президента, до будь-якого президента. Якщо от ми подивимось, починаючи там навіть з Кравчука, да, хоча по ньому це менше всього вдарило, він навіть готовий тоді був піти на дострокові вибори, провів їх влітку, програв Кучмі. Але всі наступні президенти, вони одразу через там рік-півтора після обрання, вони втрачали в середньому в два рази. Зеленський, якщо його рахувати, наприклад, з першотуровим Зеленським, то він насправді не так багато і втратив, да? Тому що там було 47%, зараз в районі 28%. Але це справді радикальний уже такий спад, і це певною мірою може бути піке. Причин декілька. Звичайно, це і те, що по-простому люди в своїх кишенях це відчули, да? Що влада справді вона багато в чому некомпетентна, і кінця епохи бідності, як це проголошувалося із білбордів, там, із будь-якої реклами, цього не відбулося. Другий момент – те, що влада насправді не лише не подолала корупційні схеми, але ця корупція цвіте буйним цвітом, принаймні так свідчать журналістські розслідування, розслідування багатьох опозиційних політиків. Також, мені здається, Зеленський він переграє з цим образом акторським президента, да? В який він дуже сильно не попадає. Оскільки його реальна постать, його реальне обличчя, воно досить сильно ховається за різноманітними формами відеозвернень, там, відеороликів, різноманітних награних ситуацій. І люди оцей дисонанс вони починають відчувати, що насправді за цим обличчям ховається зовсім інша людина. І ясно, що тоді ця людина робить щось зовсім інше, ніж те, що вона говорить і проголошує. Про обличчя і персоналій. Відбулися місцеві вибори. Як ви вже сказали, є чому дивуватись, наприклад, це зміна влади в Олександрії. Тривалий час одна людина уособлювала цю позицію. Сьогодні це вже... Ну, да, вважали, що це такий незламний, неповальний, взагалі незмінний мер Олександрії. Але, ну, і, напевно, крім екс-губернатора Сергія Кузьменка, напевно, його ніхто б і не звалив. Ну так, об'єктивно, якщо подивитися, тому що ні партійного рейтингу в Олександрії ні в кого не було для цього достатньо, ні якогось особистого рівня довіри не було. І це дійсно була досить цікава епопея, тим більше, що ви ж розумієте, що в такій ситуації, коли тривалий час мер міста знаходиться на посаді, він в якомусь сенсі зростив там місцевих підприємців, якщо хочете, мікроолігархів якихось. Прихильників, да? Своїх. Да, велика кількість армія прихильників, особливо серед людей літнього віку, які ходили на вибори і прийшли цей раз, да, при низькій явці. І тим не менш, навіть у ці в сумі всі фактори, вони не дозволили переобратись. Це, з одного боку, свідчить про, ну, такий потенціал, звичайно, да, губернатора.
екс-губернатора, да, Сергія Кузьменка. А по-друге, це свідчить про те, що у людей є все-таки запит на нові обличчя. Попри те, що насправді начебто місцеві вибори цього не оголили, цю ситуацію, але запит у людей є. Тут ситуація для мене особисто прогнозована, тому що ну, все-таки всьому свій час ми бачимо нову людину, прогресивну, з прогресивним баченням, з багажем зробленого, і це побачили олександрійці, ухвалили відповідний вибір. Тут для мене прогнозовано. Лозінський. Ну, тільки лінивий про це не поговорив, але ми з вами ще ні разу. Я не про нього хочу говорити, я про вибір людей. Це не нове обличчя, вони знають його давно. Є певна історія. Вони знають його по його справам, скажімо. Так, це теж, до речі, питання, по яким саме справам вони його знають. Тобто, можливо, він не така однозначна особистість, як ми це зчитували, там, скажімо, в ЗМІ. Чому люди обрали його? І, в принципі, після рішень таких електоральних, як би ви взагалі охарактеризували електорат? Дійсно складне питання, якщо його без, скажімо, таких емоційно сильно забарвлених слів описувати, то, звичайно, наш електорат має низьку політичну грамотність, культурно так сказати. Да? Але з точки зору вибору персоналі, яку ви назвали, це дійсно такий кричущий випадок. Оскільки ну, вибрати людину, яка, по суті, засуджена була за вбивство, да, причому вбивство у вигляді сафарі на людей. Гучна да. історія цього. Історія загальноукраїнська. І багато в чому, наскільки тоді, принаймні, і ЗМІ повідомляли, і соцмережі, це, вона була досить сильно розмита і пом'якшена багатьма дуже обставинами. Да, тому що, насправді, мова там йшла і про більш такий, якщо хочете, тривале полювання на людей, більшу кількість жертв, ну, принаймні, вирок є вирок, ми його можемо, да, говорити. В будь-якому разі, да, це така ситуація дуже неприпустима. Ми її можемо бачити там в якихось голівудських фільмах, да, де, здавалося б, якісь люди з незрозуміло якими психічними збоченнями полюють на інших живих людей. Ну, але вибір стався, да, законно людина обралась на цю посаду, да. І це свідчить про те, що насправді громадяни, по-перше, настільки втомилися від політики, що вони готові обирати будь-кого, за ким є хоч якісь реальні справи. А наскільки я розумію і дивився коментарі багатьох виборців, ну, справді люди кажуть, що от людина там для нас щось зробила. Не просто щось, да, вони а інші для нас не робили. Там, о, він, наприклад, називає, що там відремонтував там підсадок, там, школу, лікарню, там, допомога, називають якісь дуже, практичні скажімо, справи. Там, приватні речі. Хтось звертався по допомогу, її так, отримав так. на лікування, там, ще щось. І люди от реагують саме на це часто. Зараз вони реагують. Чому? Тому що ну, це також пов'язано з низькою якістю української політики, оскільки просто наш виборець втомився, що його дурять від виборів до виборів. Перед вибором йому розповідають. От ми згадали пана Зеленського, так? Ну, от Зеленський, по суті, обирався на посаду президента з серіалу «Слуга народу». І практично всі запитання, які він задавав і своєму колишньому візаві, і всі свої програмні тези, він озвучував, ну, якщо не прямо, то в дуже такому переплетеному вигляді саме з серіалом «Слуга народу». І тому люди, звичайно, очікували, що, ну, грубо кажучи, там, Зеленський пошле десь МВФ на якісь 3 літери, як це було в кіно. Що він там почне боротися з корупцією, можливо, не так радикально, як в фільмі, коли він там розстрелює всіх депутатів. Але почнуться посадки, як це знову ж таки було озвучено з бордів. Але зверніть увагу, що в принципі Зеленський тільки прийшов до влади, він одразу і сказав, що я зовсім інша людина, я не маю ніякого відношення до того образу, який був в фільмі «Слуга народу». Мені здається, що багато виборців це не почули і не дочули, але зараз вони починають трошки прокидатися і розуміти, що справді вони голосували за один образ, а отримали зовсім інший. І якщо говорити про ситуацію з Лозінським, то тут ситуація проста. По-перше, дійсно, ми говоримо про місцеві вибори, а на місцевих виборах ми побачили, що тренд який? Голосують за того, кого знають, і бояться втратити, що мають. Оскільки оці младоекспериментатори, вони до певної міри довели людей до такого, крім зубожілого стану, такого принизливого якогось стану, да, вони ще й довели до дуже різкого розчарування. У нас кожен Майдан практично і кожен президент, він в тій чи іншій формі, він активізує завжди певний ентузіазм, певну надію людей. Да?
І дуже прикро, що там буквально через якісь декілька місяців, інколи там півроку, він цю надію топить і призводить до такого глибокого розчарування. Ще тут є, звичайно, такий, напевно, момент в голосуванні. Ми знаємо, що сільська місцевість, коли мова йде про сільського виборця, то там є ще дуже багато таких важелів впливу, які, ну, по сарафанному, грубо кажучи, радіо, да, вони працюють. І там такий загальноукраїнський, скажімо так, імідж політика взагалі може не мати значення. І тому для людини проголосувати за Зеленського в якомусь там віддаленому селі, ну, це абсолютна норма і абсолютно нормальна річ. І він зовсім не задумується про те, що там, де писали ЗМІ, десь 10 років тому, ще там, коли був Янукович. Ну, ніхто про це просто не задумує. Ви десь почали вже відповідати на моє наступне питання. Регіональна політика і політика загальнодержавна, вони ж відмінні, правда? Звичайно. Як, тут, якби ви регіональну політику на Кіровоградщині охарактеризували, розподіл і те, що ми бачимо на поверхні, і кулуарні, я впевнена, що ви знаєте якісь нюанси, які мають місце, як вони відрізняються від загальнодержавних? Ну, звичайно, вони масштабом, по-перше, відрізняються, і політики, і коштів, які обертаються в тіні. Тому що в нас і економіка там десь на 50-60% знаходиться в тіні, відповідно, і політика. На 50-60% вона тіньова. Відповідно, коли ми кажемо про корупцію, то здолати політичну чи економічну корупцію неможливо, не вивівши з тіні ті кошти, які обертаються у нас в системі. І зрозуміло, що в межах української політики це одна історія, вона стосується загальноукраїнських дуже часто проблем, загальноукраїнських цілей, і стосується дуже часто питань, які на, ну, рівень регіональний доходять пізніше. Ну, скажімо, ситуація з можливим перевибором парламенту, да, достроковими виборами. Ну, регіональної політики вона стосується дуже віддалено. Да? Але треба сказати, що в зв'язку з децентралізацією і переорієнтацією, скажімо так, значної частини коштів на місцеві бюджети, депутати зверху, вони теж почали мігрувати вниз. Тому що депутат, він якби пішов за грошима. А за грошима, це значить, йому треба йти на місцевий рівень. І, відповідно, регіональна політика укрупнилася в цьому сенсі і загострилася конкуренція саме по тій причині, що зросли бюджети. Це в першу чергу. А ми прекрасно розуміємо, що наша політика багато в чому, ну, вона побудована на різноманітних відкатах і договорняках. І, відповідно, ми бачимо, настільки запеклими досить часто були ті чи інші політичні рішення. Наприклад, призначення голови обласної ради. Да? Тобто ми помітили, там і замінування там трапилися, і якісь там, і то люди хворіли, то люди пропадали. Тобто, ну, цікава історія. Ось іще в якому аспекті я б хотіла це питання розглянути. Наскільки місцеві, скажімо так, представники політичних сил слухняні щодо своїх партійних босів? Наскільки вони відірвані від того, що їм радять робити, рекомендують, і наскільки вони домовляються тут, на місці між собою, не завжди дослухаючись до того, що їм диктує їхня владна верхівка? Є насправді два важливих чинника, які регулюють ці відносини. Це відносини між, скажімо, центральним проводом або центральним керівництвом партії, місцевою організацією, ну, відповідно, місцевими лідерами. Перше, це наскільки ефективна і організована сама політична партія. Таких партій в Україні дуже мало. Ну, така от партія, яка ефективно функціонувала, це і функціонує, в якій є певний порядок і є певна дисципліна. Ну, їх на пальцях можна перерахувати. Це «Батьківщина», це «Європейська солідарність». Напевно, це ОПЗЖ як така традиція партії регіонів, да, певна вертикаль і ієрархія навіть, да. І, та й можливо, все. Да? Тобто, ну, можливо, частково «Слуга народу», і то це залежить від регіону. Все ж таки «Слуга народу» теж намагається йти десь по багатьом моментам шляхом ієрархізації і контролю, тому що у них інакше просто той, ну, скажімо, збіднілий набір кадрів, він може призвести до взагалі катаклізмів, якщо їх не контролювати і не підказувати, що робити цим місцевим депутатам, багатьом. Да? І тому в зв'язку з цим, коли ми говоримо, чи відповідають ті чи інші місцеві лідери на вимоги партії, там, наприклад, блокуватися чи не блокуватися з тими чи іншими політичними силами. От як нас в обласній раді. Да? «Слугою народу», по суті, зблокувалися партії, лідери яких дуже запекло і дуже радикально,
так як, наприклад, радикальна партія Ляшка, так, критикують Зеленського і «Слугу народу». Але тут, от у нас в області, наприклад, їм вдалося домовитися. Це погано чи добре для мешканців області? Давайте нагадаємо нашим глядачам, що представляє сьогодні обласну раду, очолює обласну раду представник «Слуги народу». В заступниках має пропозицію Ляшка і ОПЗЖ. Бюджетний комітет очолює людина від «Європейської солідарності». Що отримає в результаті такого розкладу політичного мешканець області? Ну, це мешканець області найближчим часом відчує. Я думаю, що в політичному сенсі ми отримали таку зборну солянку дуже нестійку. І тривалий час будуть постійно йти, будуть якісь перемовини для того, щоб певну більшість мати. Хоча по закону якби не повинно бути там певної коаліції. Да? Але для тих чи інших ситуативних голосувань, по суті, ми маємо справу з тим, що за допомогою активності, оце що треба громадянам зрозуміти, що за допомогою активності того чи іншого депутата або партії можна в цій обласній раді вирішувати свої питання. Чому? Тому що представники будь-якої партії можуть домовитися зі своїми колегами по цеху. Тобто вони можуть домовлятися з будь-ким і будь-про що. Питання тільки в тому, наскільки вони активно це захочуть зробити. Звичайно, постать... Тобто, якщо резюмувати, підсумувати, це непогано? Ну, з одного боку, це непогано, з іншого боку, ми побачимо, як ця конструкція не стала буде функціонувати. Тобто, чи вона буде постійно давати нам більшість при прийнятті тих чи інших рішень? Чи все ж таки оці торги, вони будуть дуже часто заходити в глухий кут? Тому що невеличкі партії, такі як, наприклад, партія Ляшка, там, чи та ж сама пропозиція, вони, спекулюючи своєю золотою акцією, так би мовити, невеликою кількістю депутатів, але яких буде не вистачати для більшості, невідомо, як вони будуть вести переговори і голосувати за ті чи інші стратегічні рішення для області. Зараз можна сказати, що наступило таке політичне затишя. Вже всі впакувалися, розклалися по своїх місцях, по поличках, знайшли якісь там консенсуси, домовленості. Зараз вони почнуть працювати нарешті над там програмами, проектами, над речами, які реально відчуває мешканець області. Ну, після виборів завжди депутати залізуть рани, по-перше. І зализують свої діри фінансові. Да? Тому що для того, щоб обратись, потрібно вкласти якісь відповідні кошти, потрібно вкласти великий об'єм, шмат роботи провести, і ще й потрібно узгодити це все з центральним дуже часто керівництвом. І в зв'язку з цим, звичайно, ну, перший етап такий післявиборчий, він, як правило, затишчя такий. Да? Тобто повибирали голів, керівництва там, цих структур і так далі. Я думаю, що людям варто очікувати, звичайно, після новорічних свят уже якихось певних зрушень. Тим більше, що місцеві бюджети дозволяють впливати на конкретне життя громадян і громад. І це мають відчувати поступово і в тих же ОТГ, і в цілому по області. Інша річ, настільки це можна буде ефективно, якісно втілювати в життя, паралельно проводячи адміністративно-територіальну реформу. Тому що до кінця дійсно не зрозуміло, яким чином будуть розподілені повноваження, функції, забезпечено надання тих чи інших послуг громадянам. Це, ну, ясно, що якось трошки... Ну, багато чого в «Слуги народу» якось йде не зовсім, не то, щоб прозоро, а не зовсім зрозуміло, що вони хочуть зробити. Якщо більше поговорити про розподіл території на 4 райони, я чула аргументи в цій же студії «За». Йшлося про те, що стара конструкція вже не відповідає сучасним вимогам. Економісти кажуть, поживемо, побачимо, тому що обережні, так би мовити, в своїх прогнозах, тому що все-таки велика віддаленість однієї території від іншої, ну, різні аргументи є. Що думаєте ви з приводу поділу на 4 території? Ну, по великому рахунку, звичайно, потрібно укрупнювати і зменшувати видатки на утримання адміністративного апарату. Але дуже часто в українських умовах це призводить часто до збільшення апарату. От це перше, що ми побачимо, це витрати на утримання саме обслуговуючого апарату. Друге, настільки буде правильно продумана логістика цієї адмінреформи, тобто настільки дійсно люди зможуть отримувати ті ж самі адмінпослуги, послуги, що стосуються там лікування, які стосуються якихось інших проблем, які вони звикли отримувати там по місцю в районі. І зрозуміло, що маркером буде якраз от буквально, ну, наступний рік він стане цим маркером і таким відчуттям для людей,
чим вони запам'ятають цю адміністративну територіальну реформу. Адже, розумієте, місцева політика, так як і місцеві вибори, вони дуже швидко оголюють ті чи інші недоліки. Оскільки ну, там одній людині чи двом якось буде там зле, вони не отримують допомогу, про це дізнається все село, потім весь район і так далі. Тобто це дуже швидко інформація розійдеться. Я думаю, що ми вже десь там на кінець квітня-травня вже будемо чути перші відгуки про те, як проходить ця реформа. А сказати просто студії, які там плюси чи мінуси, дуже складно, тому що це потрібно дивитися, як на місцях вона реалізується. Що ви скажете про перспективи обласної державної адміністрації, як такої, як органу, який представляє президента на території? Зараз же говорять, що буде і все інакше, буде префектура, і, ймовірно, навіть більшу владу матиме в своїх руках обласна рада. Ну, з точки зору законодавчої, так і є. Чому така дійсно боротьба в усіх областях була за посаду голови обласної ради? Чому так досить... Це з прицілом на перспективу? Так, да, дійсно, це з повноваженнями. Да. Повноваження – це вплив на розподіл бюджетних коштів і так далі. І зрозуміло, що падіння, ну, по-перше, ну, якщо ми візьмемо те ж саме обласну державну адміністрацію, це такий пережиток ще радянський, це теж правда. Да? І це такий досить специфічний вертикальний чиновницький спосіб управління місцевою політикою і громадськими справами. Цього, звичайно, не повинно бути, тим більше, що реформа децентралізації, вона якби і націлена на те, щоб передати якомога більшість місцевого функціоналу людям, які знаються на цих проблемах. Якщо ми поставимо питання, представник облдержадміністрації чи представник обласної ради краще розуміється на питаннях місцевої громади. Зрозуміло, що це депутат, тому що в тій чи іншій формі він все одно комунікує з людьми, він вирішує якось їхні питання, він знає, де потрібно що відремонтувати. Якщо він порядний і ефективний депутат, він тільки цим і буде займатися. А для чиновника якби стоять трошки інші завдання. Ми розуміємо, що таке бюрократія, як вона працює. І тому, звичайно, чиновник він повинен займатися питаннями, які стосуються організації, але його якомога далі потрібно, як кажуть, руки його забирати від коштів, які розподіляються. Тому що, в принципі, і депутати розподілом коштів в нас займаються дуже часто таким підкилимним способом, але чиновників це в першу чергу стосується. Руслане, зараз говорили здебільшого про суспільно-політичні події, але окрім всього іншого, ви ще викладаєте в педагогічному університеті, ви готуєте молодь до роботи в полі політології в тому числі. Те, що ви спостерігаєте, ви сказали, що наш виборець, наш електорат не до кінця докопується до істини, швидко вірить тому, що на поверхні. Ви працюєте з молоддю. Що можете сказати про їх свідомість і про їх спектр погляду на життя? Ну, треба сказати, що тут є серйозна різниця між звичайним виборцем і, скажімо, людей, яких ми в зараз ми кажемо, Центральноукраїнський державний педагогічний університет імені Винниченка готуємо на спеціальності політологія. Тому що ну, студент-політолог, він насправді набагато глибше розуміється, набагато легше фіксує фейки і обман, який обертається в політиці, і набагато більш критично ставиться до будь-якого кандидата, чи депутата, чи політика, чи президента. Уже, як кажуть, на його злеті. Це політолога, але викладаєте в інших студентів. В інших студентів складніша ситуація, але вона теж відрізняється. Скажімо, є факультети, де ну, об'єктивно студенти не дуже цікавляться політикою, так як, наприклад, фізичне виховання. Але, наприклад, якщо ми візьмемо філологів чи істориків, вони більше цим цікавляться. Тому тут не можна так сказати усріднений такий якийсь студент у нас є. Він залежить ще від факультетів. Але от якщо взяти чисто ту спеціальність, де я викладаю, ну я викладаю, звичайно, не на інших, але там загальний курс політології. А політологи, вони, звичайно, більш глибоко політики розбираються, тому вони вже працюють і в партіях у нас, і в адміністрації йдуть працювати різних рівнів. І хто в Києві, де політичною журналістикою займається, тут багато таких історій успіхів. Я чому питаю? Тому що народ заслуговує того правителя, який він має, як відомо. І ну, ми... Це теж спірне дуже поняття. Тут розумієте, в чому суть? Сказати, що от народ заслуговує того правителя, який має, це така начебто банальна прописна істина. Але ж ми з вами зараз говорили, що люди обирають людину, якій вони довіряють от по його справам. Він нам вчора побудував там дитячий майданчик, ми його сьогодні обираємо. І немає значення, що в нього там кримінальна стаття за спиною і відсидка навіть, так? А от уявіть, що, наприклад, один є кандидат,
а інших взагалі немає. І люди ж його виберуть, правильно? Ну, якщо ми говоримо про конкретний випадок, там альтернатива була. Я резюмую думку. Я хочу сказати, що чи є тенденція до того, аби змінився виборець, аби він почав бути уважнішим, вдумливішим. І зрештою, скажімо, наступні вибори або ще через вибори, ми будемо мати президента, який відповідає набору базових якостей фігури, яка має обіймати цю посаду. От дивіться, ми завжди захоплюємось успіхами, які отримала західна цивілізація, Європа в першу чергу, їхнім рівнем життя, їхнім рівнем технологій, їхнім рівнем соціального забезпечення, їхнім в кінці кінців зарплатам, куди наші люди йдуть працювати. Да? Але насправді їхня цінність – це європейська еліта, яка формувалася більше ніж 500 років. Більше ніж 500 років у дуже запеклій боротьбі. Боротьбі на знищення інколи. Да? Народилася дуже ефективна і соціально грамотна еліта. І в першу чергу це питання еліти, професіоналів, які цим займаються. І вибори мають, повірте, другорядне значення в цій ситуації. Чому? Тому що насправді, якщо у вас буде на виборах 10 оболтусів, то кого б ви не обирали, у вас все одно ніякого толку не буде. А якщо у вас є три професіонали, з яких ви вибираєте, то у вас просто питання, наскільки ви якісного менеджера виберете, що краще, наприклад, буде займатися гармонізацією відносин територіальною, там, громадською, да? Якоюсь справою, чи він займається там медичною сферою, чи він соціальне забезпечення гарантує. Тобто це питання якості еліти. Звичайно, якість нашої правлячої еліти, і навіть еліти, важко назвати, правлячої верхівки, да? Або правлячого класу в Україні, вона дуже низька. Вона навіть нижча, насправді, ніж рівень політичної грамотності населення. Це треба визнати. Тому що, коли ми дивимося на народних депутатів, які починають дізнаватися про статті Конституції тільки вже в сесійній залі, це свідчить про те, що це ніякі не законотворці. Це просто кнопкодави, які в певний кон'юнктурний спосіб, чи шляхом долі, чи шляхом якогось фатуму, чи за допомогою договорняка якогось там, да, потрапили під купол і приймають доленосні рішення для кожного з нас. Але це не еліта, да? Це правлячий клас, правляча верхівка. І зрозуміло, що в цій ситуації сама конструкція виборів, вона носить, на жаль, отакий от слабкий спосіб впливу. Добре, звичайно, що децентралізація посилила можливість вибирати тих людей, які впливатимуть на життя саме тут і саме зараз. Да? Вони будуть краще розподіляти кошти, ми будемо бачити, хто ці люди. Я думаю, що це десь буде підвищувати рівень місцевої еліти. Але на загальноукраїнському рівні поки що нема таких стратегічних зрушень, як на місцевому. Бо на місцевому рівні якість еліти підвищиться. У найближчі 5-10 років вона суттєво підвищиться. А на загальноукраїнському рівні вона, на жаль, поки що не підвищується. Тому що, по-перше, у нас немає конкуренції візій майбутнього, у нас немає конкуренції стратегічних планів розвитку держави. Тобто ми не бачимо плану, чим має бути Україна через 5-10-20 років. І жоден політик вам внятно про це не розповість. А чому? Тому що ними рухають інші інтереси. Прийти до влади, там отримати доступ якийсь до бюджету, отримати доступ до якихось різноманітних каналів і потоків, там, чи контрабанди якоїсь там, і отримати посаду там на митниці, чи заступника, чи кращої голови, чи міністра якогось. Тобто, це ж не стратегія держави. Да? Ми ж розуміємо, що це просто приватні меркантильні якісь речі. І в цілому по державі, звичайно, у нас якість політиків, вона не росте. Оце от велика проблема. Жаль. Це об'єктивний процес. Я думаю, що от коли на місцевому рівні будуть рости політики, да, то якийсь все-таки стимул буде і для загальноукраїнського класу політичного. Як мінімум, виходу це буде прогрес. Немає. Часто наблюдаємо, коли людина спочатку там була депутатом міської ради, потім, наприклад, обласної, і потім вона нардепа. Балотується так. Там. Так це ж різна річ. От була людина, наприклад, там, депутатом районної ради, потім вона стала депутатом міської ради, потім вона, скажімо, стала депутатом Верховної ради. В будь-якому разі ця людина кваліфікована по багатьом питанням. А тепер уявімо, що людина сиділа там в парикмахерській, там чи десь в фотоательє, і зразу попала в Верховну Раду. Про який рівень можна говорити? А якщо ми подивимося на список того ж монобільшості, там таких багато людей.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні і за таке гадання на соціально-політичне гадання на передноворічній кулі. Ну так, да, спрогнозувати, знаєте, річ невдячна, а от тим більше в наших умовах таких турбулентних, що спрогнозувати, бо світ розвивається по експоненті, і у нас кількість нових знань, кількість нових змін, вона перевершує будь-які прогностичні можливості. І таким чином ми можемо лише версії певні намалювати, да, от може бути так, так або так. А передбачити, що відбудеться там через півроку і далі, неможливо. Він зараз вже говорить, що вже новий штам більш радикального вірусу в Британії поширюється, і взагалі невідомо, чим це закінчується. Якийсь зомбі-апокаліпсис там, чи що буде, невідомо. Я все-таки хочу вірити, що закінчиться все добре, бо, скажімо так, ми знайдемо і цій біді протидії. Дякую вам сьогодні за розмову. Дякую. І хорошого вам нового року. Хорошого нового року всім нашим глядачам. І я все одно думаю, що оскільки людина така істота інформаційна. Чому інформація? ДНК – це теж інформація. Да? Тому ми якби такий згусток інформації. Тому ми повинні теж з оптимізмом завжди дивитись майбутнє. І тому буде більше шансів отримати добро в 2021 році. Безумовно.